Привіт, таки продовжуємо проходження Hogwarts Legacy. Нам тут потрібно допомогти оцій панянці Дороті Спотл. Вона сказала нам, що десь у печері знаходиться скринька, котру потрібно віднести назад. Скільки ж вас тут? Ха-ха-ха, зараз буде весело. Давай. Воу! У вас ще й собачки є? You're the little sod. Oh, what's that? Оце стародавня магія так працює. Воу! Та помри ти. Ох, і козел. Живучий. Це просто жах. Просто жах. Так, тут у нас ще на горі. Це звичайні вовки. Темнововки якісь. Я не те хотів зробити. Ось це я хотів зробити. Привіт! О, сподівання! Ефектно це було. Це ганебно, що ви зробили такі пакості. Отак, горлоколумпи. Добре. У нас повітряна тривога, тому я перепрошую, якщо ви це чуєте. Знову ж таки, в день записую. Може бути не тільки цей звук, а ще й трамвайчик можете чути. Тому сподіваюся, що ви не на повній гучності дивитесь. Я відвідав горлоколумпи. Поки я тут, можу зібрати... Краще глянути все довкола. Можу я? Можу. Чудово. Наразі це всі горлоколумби. Місіс Поттл буде задоволена. Я ж можу ще й собі зібрати, щоб у мене теж було. Я у зіллі варінні не настільки класний чувак, але... Але все одно колись може це знадобитися. Так, а що в нас тут? Так, тут у нас прохід. Зберіть листи Сірони. Це ще нижче нам потрібно спуститися. Ні, доведеться битися. О, тишіть! Ти ще й такий швидкий? Incendio.
звичайними атаками взагалі. Ой! Ого! Так, горлоколомпи. Ти диви, що робить. У мене закляття оновлюватися не встигають. Я його навіть стародавньою магією не вбив. Should think they felt less in London. Уф. Як два пальці. Добре, тут у нас нічого такого немає цікавого. Не бачу, не бачу, насправді. А я міг просто пройти його і все. 12 гривень нам дали за те, що вбили цього троля. Білки бігають під землею, що, до речі, дивно. Ага, так, ну я це читати не буду, ви вибачайте, якщо вам дуже цікаво, ви зупиняйте і читайте, бо їх тут ну занадто багато. Це має бути скринька з листами Сірони. Гадаю, це все. Сірона зрадіє, коли я все поверну. Пішли повертати. Так, іще горлоколумпи. Я думаю, можна трохи політати. Тут все не дуже далеко знаходиться друг від друга, тому поверніть скриньку з листами Сіроні. А, так ви не можете увійти, коли перебуваєте верхи. Ось про що я і казав. У Гоксміді, на жаль, літати заборонено. Зачекайте, мені ж горлоколумпи потрібно, щоб... Ну добре, давайте. Давайте тоді до Сірони. Підемо 200 метрів пробігтися. Не так же і складно. Гоксмід, я прийшов. Так, шановні, хотілося б, як я казав, щоб серії виходили кожен день, по 3-4 штуки. Але зараз ми що робимо з вами? Ми записуємо наперед. Так, тому що окрім YouTube-каналу є ще й TikTok-канал, на котрому потрібно проводити трансляції. На це потрібен час. І коли є у мене вільний час записувати відео, я ось зараз наперед записую, щоб мати змогу проводити для вас ще й трансляції. Тому додивляйтесь відео обов'язково до кінця, так ви мене дуже сильно підтримуєте. Подобайки і коментарі обов'язково. Так, Сірона Раян. Hello, Sirona. Привіт, Сірона, в мене гарні новини. Я приніс твоїй подрузі пані Споттл трохи горлоколумпів для горбиного зілля і знайшов твою скриньку з листами. О, дякую тобі. Я знала, що можу тебе попросити. Можу я запитати про листи у скринці? Та ні, не буду. Я радий, що зміг допомогти. Місіс Споттл, передай вітання. Не знаю, що б я робила без неї та Ейдена. Ще раз дякую за твою допомогу. І за повернення цієї коробки з листами. Приємно згадувати хороші спогади. Треба було почитати, мені так здається. Здається, потрібно було трохи почитати там. Так, а ти хто? Клементина Віларці. Перепрошую, але що ви казали? О, привіт! Розмовляю з собою, я Клементина Віларці, рада познайомитися. Я думала про прекрасних метеликів, яких бачу у узлісті. Щоразу, коли наближаюся, вони відлітають.
Коли я в Гогвартсі, нам справді було заборонено заходити у ліс. Переповідали жахливі історії про нього, і відтоді я відчуваю раціональність цього. Це безглуздо, але мені нестерпно цікаво, куди метелики летять у ліс. Ти, можливо, зміг би це дізнатися, чи не так? Ви хочете, щоб я слідував за метеликами? Так, так, якщо ви не проти. Які жахливі історії вам розповідали про заборонений ліс? О, Боже, все від таємничого обезголовлення учнів до страхітливих павучих ніг. Повір мені, коли ти чуєш це в 11 років, це назавжди залишається з тобою. Дуже добре. Якщо буде час, я подивлюся, куди вони летять. Ну, як мило, учні в наш час мають набагато більше сміливості, ніж я колись. Зазвичай мене можна знайти тут. Сподіваюся, ми скоро побачимось. Простежити за метеликами. Знайдіть метеликів у забороненому лісі. Ви серйозно? Так, заборонений ліс, попередження, смерть, гвалтування і все в такому дусі. Гриби-поганки, обов'язково забираємо на суп. А, ось і вони! Вона їх не вигадувала. Well, we've come this far. Miss Willardsy might get another one. Так, ми зайшли далеко. Оу! Та тихо, тихо, заспокойся. Я не за тобою, я за метеликами. Що там відбувається взагалі? Хтось б'ється з кимось. Метелики улітають! Що тут зібрати можна? Сік п'явок. Оу. Так, ну і... Чим я займаюся? Серйозно? Мені просто треба за метеликами бігати. По забороненому лісу. Опа. Так, так. Гляньмо, що тут у нас. Поверніться до міс Віларці. А зараз я тут трохи... Хотів сказати суєту наведу. Привіт! Ви ще й малими кидаєтеся, а? Воу! Отут мені може бути дуже боляче. Їм, я дивлюся, також вогонь дуже багато наносить. Розвідник попиляк. Шо, ти де? Ти де, мій хороший? Ти вкрав наші гоблінський шолом. Ну, їхній гоблінський шолом, але потім він став нашим. І що мені з тобою робити? Конфринго! Оу! Це я, типу, допомагаю йому? Які мерзенні штуки. О! А, дякую, там щось таке. Ні? Я його взагалі-то звільнив. Так, добре. Що в нас тут? Hello, Miss Willardsy. Вітаю, пані Віларці. Так, що сталося? Ви знайшли їх? They led me into the forest. Вони привели мене в ліс і показали скарб. Oh, how
О, як чудово! Я рада, що ви були винагороджені за свої зусилля. Можливо, одного дня я знайду в собі сили піти до лісу. Наразі я щаслива, просто знаючи, що існує щось таке прекрасне, його можна побачити, якщо наважитись. Яка дурна місія. Добре, друзі, отака от серія у нас вийшла. Дякую, що дивилися. Зустрінемося з вами трохи пізніше, а може і на трансляції у Тіктоці. На усім дякую, усім пока.